Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Enderal, Forgotten Stories. Ми продовжуємо. Я, коротше, думав, яку гру пограти і не знаю. Немає чомусь настрою в мене на інші ігри. Ну, я б ще пограв The Outer World, але не знаю, чомусь не знаю. Іди вперед, Джаспер! Блін, в мене в завданні, диви, що в мене в завданні написано. Слідкуйте за Джаспером. Джаспер, падло, йди вперед. Well, I'll be damned. This is Half Moon Isle. I can't believe it. And I guess that camp over there belongs to Terranor Korek. А тобі не по I боку? suggest we split up. That way we'll still have a chance if they catch one of us. Here, this is your plate. I'll try going in from the east. You should go in from the west. And don't get caught or try to play the hero, all right? Considering that we're up against an entire army, that's a bad idea, even for someone with your abilities. Ти куди мене привів, падлюка? Де краще за все розмістити мою страву? Яку страву? Anywhere inside the camp. But of course an officer's tent or maybe even Korek's would be ideal. Угу. Зрозуміло, We'll meet пішло. again here by sunrise. В палаці Корика розмістити срібне... А, блюдо це типу тарілка. На римському лагері. Охренеть, і де цей неримський лагерь? Чувак! Я чогось не розумію, як мені знайти неримський лагерь? Чучело ти! Так, збереження, тихо. Бо я відчуваю, що зараз будуть проблеми. Гра забагована, гра хрінова. Він сюди побіг? Типу, казав розділитися. Цікава штука з розділенням. Ага, мені тут, типу... Так, а чекай, а що він мені дав? Яке це блюдо? Де воно? Блін, скільки в мене мотлуху? Срібне блюдо. Окей. Коротше, його десь розмістити потрібно. Я так розумію, що в момент розміщення мене будуть довбенити. Це мені не подобається, відразу кажу. Я прийшов покласти тарілку, не більше. Сундук бачу великий, симпатичний. Напевно, в ньому щось дорогеньке є. Тихо. Then it means war. The gods have befouled the world with their ignorance long enough. Неримський бойовий мах. You know, that would mean the deaths of thousands of Вони про щось розмовляють. Диви, скільки тут всього. Рунний золотий меч. Наносить 8 одиниць пошкодження від вогню, задіти цілю починають горіти і деякий час отримують пошкодження вогню. Прикольна штука, але його продамо або розплавимо. Іскра смерті. Снаряд темної сили, котрий наносить 38 одиниць ентропічного пошкодження, поглощуючи здоров'я заклинача. Блін, мені не подобаються оці закляття, які поглощують мої здоров'я. Це неправильно. Я так розумію, я типу по-тихому маю якось прийти, ні? Я прийшов по-тихому. Ай, бляха, підпалив дупу. Тікаємо. Ой, біда, біда. Та стріляй! Диви, що робить. Стане тупо і все. Не знаю, з одними прикольно битися булавами, з іншими ні. Щит прикольний. Файно виглядає і дорого коштує. Давай заберемо його. Ви перевантажені, зашибісь, щоб тобі добре було. Так. Ця 130. Давай дешево скидуємо лайно. А в нього вага 1. Нащо я його взагалі піднімав оце? Фуфіл цей. А, це я з того цього, з вогневспиха здер. Коротше, нафіг воно потрібно.
Під час блокування щитом магічний оберіг, котрий поглощує 33 одиниці пошкодження, збільшуючи вашу ману на 15 одиниць. Блін, так мені булаву чи щит тримати в руках? Комплекс сильний. Я зараз чхну. Будь здоровий, Олег, дякую. Кровавий молот. Я його хотів продати, не віддам. Це також рунний бойовий молот. Бляха, тут нема що викинути. Срібний меч. Ну, певно, оце можна трошки викинути. Срібні мечі. Окей. Давай поки що так подивимо. Куди мені? Сюди? Ага. Пішли сюди. Як я і казав раніше, мені дуже не подобається, що в цій грі здоров'я не регениться просто із-за того, що ти... Ну, воно повинно регенитись. Та досить по мені пулькать. Бляха, попало ж, падло. Диви. Диви, що робить. Мені що, кінжал брать? У мене таке враження, що мені потрібно брати кінжал і тупо з кінжалом ходить всіх хірячить. Тому що, ну, це повний відстій. Кожний удар, силовий удар, це срака. Що я хотів? Я хотів полікуватися їжею. Шмат сира. Норм? Норм. Хай регениться. Так а де та палатка? Блін, тут ще мотлуху до чорта. Давай поки що заберу. Будемо ходити і регенитись. Морква. Ця ваша, пан, ні? Де ця палатка Кірака, блін? Спочатку Кірака, напевно. Чекай, а мені не по стелсу потрібно пройти? Ну це питання, блін. Може по стелсу потрібно якось пройти? Так, чую. Як цей скіл називається? Сітка душ, так? Ну і де вона? Ось все. Ось все, сітка душ. Душа артерський. Коротше, посол якийсь. 4 з 2. Блін, за рослинами не видно обличчя. Наче гарна дівчина була. Колись. Сундук. Деталі. Це піде. Захоплення душ і це піде. Окей. Так, ага. Яка страшна мордяка там попереду. Хтось речить. Ведмедь. Чи він спить? Look at that. The urchin child who just won't stop struggling. Ви чо? Ви ті створіння із сну вищі, що вам потрібно? Розмовляючий ведмедь. Якщо ви намагаєтесь мене налякати, то вам доведеться добренько постаратися. Спочатку сон, а тепер ці паскуди, блін. Дивиться на мене як зло. Що за кукольна вистава? Боїтесь розмовляти зі мною обличчям до обличчя? Що вам потрібно, коротше? Indeed. What
do we want? Не знаю, кажіть, що вам потрібно. You amuse us, you know. How you refuse to give up. How you keep on fighting, even though deep down you know your struggle is futile. But still, you have come a long way. You have ignited the sigil stone, and you have found the beacon. And this, urchin child, this amuses us. Because nothing is more entertaining than a harvest which fights back. It makes things so much more exciting. Ну, So here's our offer, Prophet. давай свою Ask us пропозицію. whatever is on your mind, and we swear to answer truthfully. Or you can leave. It's up to you. Спитати у них, і вони дадуть чесну відповідь, або просто розвернутися і піти. Ну давай, кажіть, чому мені варто вам вірити. That's up to you to decide. Come on, urchin. Ask or leave. In the end, you and your people will burn anyway. But sometimes, even the hope for deliverance alone has its merits. Навіщо не мріться? Блін, це довгі історії будуть. Якби вони були нормальні, конкретні історії, я б, напевно, слухав. Ну, слухав, читав би. Але так як в цій історії розробники заклали просто стільки демагогії, стільки фігні непотрібної, що я, чесно кажучи, боюсь вибирати якийсь варіант. У мене навіщо на миріться тут, коротше, перше. Amusing, isn't it? They are doing our work for us. Роблять за вас вашу роботу, і чому їм відомо про цикл? Yes, but they are naive. They believe that the cleansing is a good thing, and that we, the High Ones, have come to raise humanity to a higher stage. Evolution. That is what they call it. Just as the lizard became a dragon, and the bird became a man. Their leader, Taranar Korek, thinks he is one of the emissaries, just like you. Типу, Корок такий самий, як і я. Ну окей. Він так вважає, і він, направду, один із посланців. І саме цього ви бажаєте підняти нас на вищий рівень? Are you so blind? We are the envoys of determination, the constant of being, before which time itself bows down. The dream of one long dead, which is about to become reality, and that will lead you to your doom. Ніхіра не зрозуміло. Окей, чому мене зробили посланцем, чому я можу чути ехо? We know what you want to hear now, that you are special, that you have always been. But this is not true. You have been in the wrong place at the wrong time. And the truth is, you make our task easier. You are weak. Ця машина світоч, що це насправді? It's just what you think it is. A weapon that allows you to bring an end to all this. Зброя кінця світу, типу. Тоді чому ви не боїтеся? Fear, hate, joy. You assume we are thinking in human terms, Prophet. Yet, a true deity is more than a simple human able to throw fireballs, as your late Lightborn were. A true God is a state of being, and its existence alone forms reality according to its will.
There were so many before you, and so many have found the weapon. Yet still we exist, and the cleansing is imminent. What does this tell you? Не дуже вона і загадкова, насправді, ця болтовня, я трошки розумію. Це дивно, я зрозумів, про що він каже. Окей, а те, що ви могутні, це нічого не змінює, ми зупинимо вас. Мені здається, вони типу похірісти, пофігісти, похуїсти, коротше. Типу, навіть якщо є шанс їх знищити, то типу вони категоріями такого, як знищення, не розмірковують. Типу, вони перейдуть в якусь нову форму, і з тої форми їм буде комфортно собі почувати. Типу, так якось. Що ви могутні, напевно. Indeed we are powerful, and we always will be. Ну можливо тоді думають, що, типу, якщо вони визнають, що вони думають про себе як про могутніх, то, напевно, вони просто не бояться того, що їх знищать. Ну, типу, не вийде це. Добре, нема питань. Very well. Now shoot. Continue your vain search. Яку боль? Не треба мені болі вашої. Тихо. Now! Який? В смислі? Алло, блін! My lord, he is awake. Проснувся. Ага. Splendid. May I introduce you to your Karek. leader, Samael, my bodyguard, master of Ostian's arena for decades. And to your right, there's Blade Master Alma Sordan, the most gifted sword fighter of Nerim's north and commander of my troops. Furthermore, there's an entire garrison of elite soldiers outside. So, can I trust you to not do anything stupid? I want to talk to you, face to face, as civilized people do. Вони мішок мені оділи, чи що? Хіба у мене є вибір? Я дуже люблю цивілізований народ, особливо коли починають розмову з того, що збивають когось з ніг, зв'язують його і зав'язують йому очі. Напевно, це. Fair point. But you forgot to mention that this particular someone tried to sneak into my camp. I think we are square. Я до By the монумента way, прийшов, we не have тренди. captured your friend as well. He's in a tent up in the camp, and we will compare your stories, so you'd better stick to the truth. Samael, take off the blindfold. Well then, I am Taranor of Korek's blood, former ruler of Kabiet, and now representative of the free peoples of Nerim, which you undoubtedly already knew. Who are you? Хуаю. В смислі солгать? Навіщо? От із-за оці всіх діалогів тупорилих про особисте життя, про всю хрінь, яку мені втюхували Джаспер і всі інші пов'язані з проходженням саме цієї сюжетки, я просто, просто не пам'ятаю і не запам'ятовував це. Я по останньому пам'ятаю, що вони, типу, погані, і з ними щось погане потрібно зробити, і тарілку їм підкласти. А тепер виходить, що, можливо, не все так однозначно. Ми огарстили було рот. Ну, блядь. Ну, типу, я зароблю очки. Ну, окей. I see. And who sent you? And why? Ми просто крадії. До чого всі ці питання, ви вже все одно збираєтесь мене вбити. Святий Орден, вони хочуть знати, навіщо ви тут. Давай, брехать, продовжуємо. Are you now? Odd place to go looking for treasure? Ну, так, I don't- крадії такі собі. My lord, I think you should see this. Of course.
We have taken the liberty of stripping you of your belongings. If you'll excuse me for a moment, please. Срібне блюдце зараз, не знаю. A silver plate. You're a spy. Так а мені гра під... Only a stupid lamb lies to the wolf's face. Don't say I didn't warn you. Samael, perform your duty. Мені гра сказала брехать. Гейм овер, блін. Прикинь, це, блін, тупость якась. Навіщо закладати... Бля... Навіщо в діалог закладати таку послідовність відповідей, при яких гра завершується? Це тупо. Окей, вони, я розумію, якби після цих відповідей, типу, вони б кинули мене в в'язницю, мені б довелося з нею якось вибиратися, там ще щось робити. Але просто The End робити на цьому, це тупість повна. Розробники, ви чо? Ви чо за херню зробили? So, can I trust you to not do any... Fair point. Тепер by the пролистувати way. ці всі Samael. діалоги потрібно. Йоханий бабай. Well then, I am Taran. Я I мовник. see. And who sent you? And why? Святий Орден, вони бажають знати, навіщо ви тут. Just as I suspected. And how exactly... My lord, I think you should see this. Of course. Давай швидше йди, я не можу такі діалоги пропускати. Швидше йди, знаходь там блюдце. Йоханий ти контрабас, блін. Це дуже неправильно, блін. Ну це не та... Тобто я розумію, якщо в іграх таке роблять, це типу прикольно виглядає. He was honest, Ah, and no, I okay. am a man of my word. And actually, you have done us a favor. We can use the plates to present Aranthiel with our offer, without putting ourselves in danger. Давай, да я піду. What? How? What are these plates? Old artifacts of the Pyreans. Their magic works like a sort of ear conch. Sounds are transferred from one Та plate ладно, to the other. телефон? And Ни I хрена strongly себе. suspect that at this very moment, Taelor Aranthiel and Rathzel's traitorous heirs are gathered around the counterpart, waiting for someone to activate this plate. Aren't Без they? дупля. Samael, А, do you Самаель. know how to use these plates? Excellent. Then activate it. I will talk to old Aranthiel. Let's hope that he will listen for once. Диви, зараз in his буде life. голографічна хрінь. Otherwise, this will end in disaster. Taelor Aranthiel, I know that you are there and that you can hear me, so why don't we just stop playing games? Щось він не As хоче you wish, відповідати. Grandmaster. You can keep quiet, but you should be aware of who's going to pay for your arrogance. Давай відповідай, падло. Haven't you had enough war by now? After 2 decades? 2 decades of war that were necessary because your god suppressed the people. Or would you deny even this? Is that why you wanted to talk to me, Quarek? To throw around accusations? No, that's not what I wanted. We are talking because I want to give you a chance. We know that you are fighting the High Ones, and that you're trying to reconstruct the beacon in order to stop them. Which makes perfect sense, since the cleansing means the end of all life. Don't you agree? No, I don't. And if you even remotely understood who the High Ones actually are, and what they represent, you wouldn't either. They are evolution, the ascendance of humanity to a higher level. What? Let's just face the facts for a moment. There's no evidence that the cleansing, whatever shape it will take, will be violent. Yes, the Pyreans are gone, but how do we know they've not just simply gone to another place? That they've transformed? The High Ones are not our enemies, Aranthiel.
They are the next step of evolution, the envoys of our purpose, that we might become more than the simple-minded creatures we've been during the past millennia. This is what the cleansing actually is. Don't you understand? It's the moment when humanity is relieved of its vices, united, reaching a higher level of existence. That's absurd. Старовір, коротше, блін. To you, it might sound that way, but I have seen it with my own eyes. Ever since the gods departed, the High Ones have sent me dreams in which I can see the future, and it's glorious. It's not our destiny to stay human, Aranthiel. With their help, we will be gods, true gods, not the idols you have worshipped. It's the truth, whether you accept it or not. By the... People are dying, Koarek. There's war all over Vin. The dead are rising from their graves, and people are killing each other for no apparent reason. Whatever you have dreamed, does this look like some kind of ascension to you? I know about the Red Madness, but has it ever occurred to you that it follows a pattern as well? That it only befalls certain people? Whom? People whose thinking is in shackles. People whose minds are not free, and who are superstitious and ignorant. Such as the people in your country, to whom you have denied the truth about their gods. What? Are you saying that the Red Madness only affects religious people? People who still believe in the Lightborn? Yes. Religiosity is a pattern of thought that favors irrationality over reason. Someone who thinks in these patterns is simply not ready for the advancement, and the Red Madness is simply a way to sieve them out. A natural selection, if you will. That's also why you are not affected by it, Aranthiel, because you know that what you and your order fought so hard to keep up over the years were lies. This is nonsense. There have been cases of Red Madness in the Order too, and we have seen what the cleansing will bring us in the dreams and in their chronicles, and it has nothing to do with some kind of ascension. Just listen to yourself, Koarek. You talk like a mad prophet. Is that what you want to be? You react just as I expected. Very well, then. Will you at least hear our offer? Speak. The cleansing has to happen, and we, the free peoples of Nerim, will make sure that it does. We will not allow your backward thinking to keep humanity from advancing, as it has done for centuries. Therefore, if you don't want a war, you will stop rebuilding the beacon, and you will tell your people the truth about their gods, so that then they, too, can ascend when the time has come. You've said it yourself, Aranthiel. This world has had enough war. Spare it yet another one. I would if I could, but if these are your demands, then no. Then we will have to force you. This means bloodshed, Aranthiel, and innocents will die, and all because... This conversation is over. Bloody fool. Alma, prepare the attack. He asked for it. Yes, my lord. What will happen to the prisoners? The spies. Right. We're at war now, and this means you're my enemies. But as I said, I am a man of my word, and so I'll leave your fate to chance. Samael, put him to sleep, and then put him and his friend on a raft. If they survive, so be it. If not, fair enough. А можна третій варіант якийсь, чи другий? Чуєш? Карик, бляха. Не чіпай мене. Наступне завдання не може бути коректно запущено. Збережіть гру, перезавантажте Enderal, а потім завантажте те збереження, що ви зробили, і почекайте. Що? В сенсі. Як я збережу? Перезапустіть, а потім... Що за херня, блін?
смислі? Я не можу не вийти нічого з цієї ігри. Розробники, що ви намотили, блядь? Я тільки почав вливатися в сюжет, я тільки почав розуміти, про що йде розмова в цьому сюжеті. І гра мені за 10 хвилин дала 2 просто ідіотські моменти, які не мають бути в грі. Але це закладено розробниками. Тобто, щоб зняти гру, мені потрібно що? Так, зняв я задачу. Це якийсь абсурд. Якщо все піде зараз не по плану, то це буде остання серія Ендералу. Майже в Риму, але це не точно. Завантажити гру. Останні збереження. Перезапустіть Enderal, потім завантажте останні збереження. Ну окей. Bloody fool. Alma, prepare the attack. He asked for Чи it. я маю щось зробити, чи Yes, my що? lord. What will happen to the prisoners? The spies. Right. We're at war now. Можна and this пропустити means це. you're my Блін, це не enemies. But as пропускається. I said, I am a man of my word. And so I leave Чи your останнє fate to збереження chance. має на увазі, щоб не Samael, доходити put до him цього to sleep, місця? And then put him and his friend on a raft. If they survive, so be it. If not, fair enough. Я зараз намагаюся щось зробити, встати, не знаю, вдарити, магію використати, що-небудь. Логово льва виконано. Ну, а далі? Так, що за хрінь, блядь? Я зараз ніхіра не розумію. Ну це ж початок самий. Знов ця курка стоїть. Все починалося з курки. Секундочку. А я підняти не можу. Давай, можливо, отак прев'юшку зроблю. Бо я нічого не розумію. Якась магія тут відбувається. Ну, в магічній грі магія. Це було б логічно, але щось не так. Коротше, блін, це бред якийсь. Або я чогось все-таки не зрозумів. Привіт, батянь. Well, well, look who's here. Ти якийсь на себе не схожий. Still on the search? В першій серії ти був інший якийсь. Is that so? Так, це все було. Honestly, I find that a little hard to believe. Це все було, пішли. But, I Зараз guess you нас know тут what you're будуть doing, лякати. don't you? You always did. Та давай! Let's go inside. Давай, I prepared a little surprise. Or should I say a big давай. I suppose that depends on how you look at it. Так, не поняв. Ага. Це не завершення гри, це перезапуск думок. Слухайте, у вас такими портретами... Da-da-da! Look who I dug out. It's mother and little sister. Aren't they beautiful? Так само, Aren't як і we ти. beautiful? Aren't we beautiful? But I suppose what we dead people do doesn't concern you now, does it, my child? Because you are important now. Ha! Can you believe it? He's important now. He is chosen. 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 But you know, I think you've forgotten something amidst all this ballyhoo of prophecies, cleansings, and beacons. That you are weak.
You are pathetic. You are worthless. And you are weak. That's what you were back then. That's what you are now. And that's what you'll always be. Saving lives? You? Ridiculous! But then again, maybe we do you wrong. So why don't you just tell us? Why you? Why should you, of all people, be the solution to the problem? Why should you be able to prevent something that has happened to mankind for thousands of years? You! Я не знаю. That's right. You don't know. Because you are a stupid, dirty brat. A murdering, stupid brat and nothing else. See? You did it again. You made me unhappy. You made me curse. And cursing is a sin. Don't you understand? I'm only trying to help you to see. This is not you, don't you understand? You are not yourself. And deep down inside, you know it as much as I do. You know it. You know it. So, tell me, silly, why is it so hard for you to just let go? Your place is here, in the realm of the dead. So just let yourself fall. It only hurts in the beginning, you know? Then it's like falling asleep. Please, my child, we miss you so much. Little sister wants to play with you again. Ні. Play with you. Play with And you. two of us, we could go hunting again, like back in the old days. Find ourselves a nice deer, and then have a good, juicy piece of meat for dinner. But do you even listen to me? Hey, you're not supposed to leave yet. You're already here. So why don't you just stay? Please, child, stay with us. Ну давай пока, до Stay with свидання. us. Stay with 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 me. Hey, can you hear me? Wake up. Bad dreams? Не те, що погані, а якась діч. Що відбулося? Та, про нього ти від мене і чув. Що відбулося? Ну окей, це чув. Anyway, it's over now. And we're lucky we woke up at all. That raft 𝐿 put us on was about as seaworthy as a paper ship. But thank the sun, that fisherwoman over there took us in. She's headed for Duneville, and we should arrive soon. Яка рибочка? Зрозуміло, ти чув, що відбувалося? Розмова Антаріеля і Карика. Yeah. That guy should really go easier on the bottle, if you ask me. But it seems that the thousands who follow him see things differently. As if the high ones alone weren't threat enough. Now they have a self-proclaimed messiah to back them up. That's just peachy. Бля, я тільки почав розбиратися і знов заплутався. Я не зовсім розумію, що саме Карик хоче від нас. Знищити світоч. Що означає... Це означає війну, нерійці вторгнуться на Enderal. Ну, Карик так і сказав, що вони будуть I'm afraid вторгатися. so. According to the fisherwoman, the first of 𝐿 battleships have already arrived near Duneville. It'll take them a while to get the rest of their fleet over here from Narim, but still. Enderal isn't ready for this. Not at all. Most guards haven't tried their weapons on anything other than training dummies. Or at the most, bandits. In other words, we're screwed. Зашибісь. Перспективка, і що тепер? Well, I guess first of all, we should be grateful we made it out alive. I bet that if 𝐿 would have known your role in all this, we'd be as dead as doornails by now. Once we arrive in Duneville, we should get back to Ark as soon as possible. I'm sure Arenthiel and the others have already written us off as dead. I suggest you ask the fisherwoman how much farther it is to the village. Яка рибачка? Добре, що на рахунок тебе? Чекай, де яка рибачка, блін? Порозмовляйте з Well, I рибачкою. suppose first of all I'll go get my pay. Regardless of what transpired, we fulfilled our mission. After that, I don't know. War is an entirely different story, and ending up beaten to a pulp with a damned warhammer certainly isn't on my priority list. Так, значить, ти хочеш втікти. Після того, що відбулося, тільки трус стане тікати.
Ти також частина всього, що відбувається. Подобається це тобі або ні. My loyalties are with my employer, who now happens to be Обіжається він dead. на це. If I stay, someone will have to make it worth my while. Period. On the other hand, if we don't manage to stop the cleansing from happening, it won't make a difference if I'm here or on 𝐄𝐳. Oh, my, what did I get myself into? I feel like a bloody marionette in a goddamn play. Не буду сперечатися. Виставі все ще потрібні 2 любовника. Що? А я входжу в твої плани. Мені не хотілося б, щоб ти залишався тут. Мені б хотілося, щоб ти залишався тут, бився зі мною бік о бік. Якщо, звісно, це хоч щось для тебе значить. Напевно, я б обрав би це, тому що Гладіолус, тому що якщо я буду з ним більше ходити, то це підвищить мої шанси на виживання. Це просто... Even though the 𝐄𝐳 Він це beach would цінує. probably be better for my health than joining your cause. Enemy invasions, mysterious corpses. You seem to attract trouble wherever you go, as we've seen more than once now. You know, there's one thing I just couldn't get out of my head since all this started. Does mankind deserve to be saved? I mean, have we as a species really made this world a better place? What have we accomplished apart from bloodbaths and wars in the name of the true gods or the right way to see things? And even now that we have a common enemy, we fail spectacularly to pull together. That's pathetic somehow, isn't it? Just pathetic. 100%. Heck, I sound like the biggest cynic alive. Let's stop here before it gets any worse. Go talk to the fisherwoman. Поговори з ким? Я не встиг дочитати, падли ви. Добре, до речі кажучи, сам то ти як виглядаєш якимось стурбованим. You're really curious, aren't you? But yes, there is something that troubles me apart from the obvious. It's my sister. А діла, і що з Well, нею? I told you that we haven't talked much since, you know, since the thing with our family happened. A couple of moons before we met, I wanted to change that, and I went to see her at the League of the Apothecary in the Frostcliff Mountains. But she was gone, just like that, and no one knew where she went. It's been troubling me for quite some time now. It's probably nothing, but still, I'm worried. Вони мене заплутали, коротше. А ми стоїмо, ми тупо нікуди не пливемо. Чи пливемо? Наче пливе, але не пливе. Коротше, рибачка. А я можу кудись поплить? Просто цікаво. А, я виплигнуть не можу за... Я поняв. Я не можу виплигнути з цього. З човна. Тут нема чого забрати, ні? Порожній мішок. Пшениця. У мене є... А, в мене все зберіглося, окей. Що? А. Почекай. Так, тут ні, тихо. Порожнє. А, щоденник. Льодяна бомба якась. Так, і в мене там ще якась хрінь є. Давай подивимось, що це за книжки. Адепт. Все адепти. Крижана бомба. Випускає бомбу зв'язнику, котра випускає рідку кригу, наносячи. Це щось новеньке. В смислі? Кидає бомбу. Ні, ці очки я витрачати на це не буду. Секрети Кіліани. Чекай. Так, іскра. Це ми вивчимо.
Окей, а я можу цей... медитація. Так, я відмедитую. 2 очки в мене є. Щось це дуже почервоніло. Потрібно, напевно, добивати оцю штуку. Спочатку добити повністю оцю штуку, щоб мати мінімальний вплив негативних ефектів. Адепт темних мистецтв. Вогонь еліт, це руйнування. Колодязь життя. А то, що наверху? Ментальний майстер. Зменшує затрати мани на закляття менталізма і магії світла рівня майстра на 30. Ваше відновлення мани збільшено на 10%. По-любому вчимо. Так, і напевно пішли добивати повністю все. Ці відкриють для вас дисципліни мага. Ви також отримаєте прискорене відновлення мани і талант фокус, котрий ми збираємо. Так, і одне сюди. Окей, талант збільшили. Окей. Доб'ємо спочатку цю, потім я буду вже думати над тим, що потрібно робити. Це на оборотня. Бродяга. А це на лучника, напевно. Вмілі очуміли ручки. Не знаю, бачиш, тут питання в тому, що якщо ти б'єш фізично якийсь ближній урон, то, типу, на мене це діє як баш. Не знаю, чи діє це... Ну, це на противника, на НПС це так само не діє. Але у НПС по мені, будь то вовк чи будь-хто, діє саме так. Фізичні пошкодження з близької відстані – це баш. Пририває закляття, стопор якийсь вкидає. Тому, можливо, варто перекачатися, типу, вкачати повністю магію оцю, так? Типу, на відновлення. Щоб регенилося швидко мана, щоб регенилося швидко здоров'я можна було поповнити. І потім качати, типу, якогось ближніка, типу, або з кинджалом, або дійсно з луком. Ну, з луком херня, тому що якщо кілька штуків мене зажмуть, то все, капець. Типу, ближніка якогось в важкій броні. Є такий варіант? А це є що? Сітка ду. А, і оцю ще штуку обов'язково потрібно. Ви можете робити талісман. Ага, це також потрібно обов'язково цей вчити. Коротше, не знаю. Добре, на цьому ми тоді зупинимось. Тільки почав все розуміти, знов все заплуталось. І буквально це за 5 хвилин. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.